Чомусь оці люди. Це відео виселення комунальної аптеки номер 78 відзняте майже місяць тому. Директорка Ольга Жируха розповідає, виконавча служба прийшла через відповідний наказ обласного господарського суду. З того часу аптека зачинена. Тому, каже, прийшла з працівниками аптеки до голови обласної ради. Одна із працівниць – консультантка Тетяна Процишина. Моє бачення, що аптека має працювати, адже це обласна аптека, де є великий колектив, робочі місця. Фармацевтка Надія Берестецька каже, в цьому закладі пропрацювала 40 років. Душа болить і серце болить. Просто не уявляю собі, що можуть закрити таку аптеку. Це візитка Тернополя. Найкраща аптека. Люди зараз дзвонять, знайомі, я стільки проробила, знайомі дзвонять, не можуть навіть психотропних препаратів ніде взяти. Ольга Жируха розповідає, голова облради повідомив їй, що наступного тижня має запрацювати робоча група, до якої входять юристи та представники аптеки. Будемо шукати, з якими будемо шукати вихід, як ми будемо правильно спільно будемо подавати позова про відчуження з незаконного заволодіння майна Тернопільської обласної ради. На запитання, чи буде обласна рада позиватися до суду, щоб відсудити приміщення аптеки в міськради, Михайло Головко відповів так. Я готовий розглядати всі пропозиції, варіанти, і хай юристи вивчать їх детально, і щоб вони були дійсно підкріплені законодавчою базою, щоб це було в межах закону. Якщо є в цьому можливість і повноваження, і ми праві, тоді ми це будемо діяти. А якщо, на жаль, на нашу сторону є відповідні рішення, то ми це робити не будемо. Ми звернулись за коментарем щодо цієї ситуації до речниці Тернопільської міськради Мар'яни Зварич. Вона каже, прокоментувати ситуацію сьогодні не зможе. Розповідає, керується рішенням господарського суду від 2017 року. Відповідно до нього, працівники аптеки мали звільнити приміщення. 3 березня цього року Верховний суд підтвердив право власності на це приміщення за Тернопільською міськрадою. Адвокатка Ольга Боднар ознайомилась із цією судовою ухвалою і розповіла про її зміст телефоном. Касаційний суд закрив касаційне провадження, тому що немає підстав для перегляду справи в касаційному провадженні. Тобто рішення суду першої інстанції і апеляції залишилося без змін. Обласна рада програла справу. Написано, що суд першої і суд другої інстанції відмовив саме через строки позовної давності. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.